Традиційно в останню неділю жовтня в Україні відзначають День автомобіліста і дорожника. Цього року він припадає на 28 жовтня. Наскільки важливу роль відіграє автомобіль у житті наших громадян і що є найбільшою проблемою для автомобіліста, з'ясовували ми у нашому сюжеті. Пан Юрій за кермом уже більше 30 років. На Бога покладається, але відеореєстратор в машину поклав. І про проблеми автомобілістів знає не з чуток. Бензин дорогий, дороги вбиті. Станом доріг і роботою дорожньо-транспортного господарства незадоволені й інші його колеги-водії, а також пішоходи. Дороги. В першу чергу дороги треба. Погані дороги. Погані дороги. Дороги. Стан покриття. Знаків дорожніх. Розміток часом немає. Дехто й зовсім категорично заявляє. У нас дорог немає. Окрім цього, скаржиться і на інше. На даний час у Мукачево це зупинки автомобілів, вічні пробки, неорганізовані стоянки. Оце саме головне. Дороге пальне. Рост цін на нафту і бензин теж сказує свою роль. Ну, я вважаю, коли пробки є. А також із сумом додають. Не мають поваги люди одного до другого. Культура. Буде культура, буде все нормально. Хоч їздити сьогоднішнім автомобілістам доводиться на вчорашніх дорогах, а ціни на пальне відверто не радують, але у майбутнє дивляться з позитивом. До дня автомобіліста бажали різного. Як кожен хоче нормальну машину. Щоб були гарні дороги. Та як водій, який може бути подарунок, щоб бензин подешевшав, це саме головне. Навіть не знаю, що вам сказати. Щось таке маленьке, але удобне. Ще один автомобіль. Як бачимо, бажання водіїв щодо подарунка на свято відрізняються. Та керівники відомого на Закарпатті автодилера Global Автоград кажуть, подарунки, які вони підготували цьогоріч, теж кермувальників приємно здивують. Цього року Форд обновив свою нову модель Форд Фієста. Це зовсім новий концептуальний дизайн, зовсім новий підхід до автомобілів. Нові моделі – це Форд Фокус кінці року, це Форд Фієста 2018 року. І це планування оновленого Форд Едж. І також новинки в дизайні, концепції комерційного сегменту Ford – це Ford Transit та Ford Connect. Hyundai на даний момент випустив оновлену модель Hyundai Santa Fe, а також оновили нову модель Tucson. Якщо брати дизайн автомобіля, ми можемо звернути увагу на дуже гарний дизайн салону, тобто це вже повністю оновлений дизайн, винесена панель приборів, мультимедійна система з 8-дюймовим екраном. Концерн Volkswagen підготував декілька приємних варіантів комплектації для наших покупців. Це, наприклад, автомобілі, починаючи від Polo Sedan, які вже в стартових комплектаціях мають непогане обладнання для покупця, і підготовлені до наших зим, до літа, до всіх сезонів. Отже, вітаємо усіх водіїв і дорожників зі святом. Безпечної їзди і успіхів у роботі. Не напитися дуже.